Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру за вікном 30 квітня в п'ятницю. Потепління в Україні набирає оберти. Протягом дня температура повітря в більшості областей сягне 13-19 градусів. Але й дощики теж будуть. На заході України плюс 14. День та вечір очікуються хмурими. У день ітиме дощ. В Закарпатті сильні опади. Плюс 18. У північних областях до 16 градусів тепла. Незважаючи на те, що ранок і вечір обіцяють бути ясними, у день, можливо, пройде дрібний дощ. У південних областях плюс 12. Хмарно з проясненнями. Ніч та ранок пройдуть без опадів. У день очікується дрібний дощ. У східних областях плюс 17. Хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора буде зберігатись похмура погода без опадів. У центральних областях до 19 градусів тепла. Вранці небо буде ясним. Вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. 30 квітня зранку і до самого вечора у Києві небо буде вкрите хмарами, ввечері, можливо, пройде дощ. 10 градусів тепла вночі і вдень до 18 тепла. Вітер південно-західний слабкий. 30 квітня у Харкові сонце в цей день буде рідко з'являтись хмар. Опадів не очікується, плюс 7 вночі і плюс 17 сягне температура повітря в день. Вітер південний слабкий. В Харківській області вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів від 5 до 18 градусів тепла протягом доби. З цього часу вже і береза, і вільха розпускаються. Якщо береза перед вільхою лист розпустила, то чекали сухого літо. А якщо вільха перед березою, то пророкували мокре літо. З 30 квітня по 5 травня можна почути перше кування зозулі. За місячним календарем серйозні справи сьогодні краще відкласти, договори не укладати. Обговорюйте поточні справи, але відкладіть переговори про різні нововведення. Вважається, що день несе в собі важку, напружену, небезпечну енергетику. Вона просто витає в повітрі. Найчастіше буває досить одного невиражного слова чи погляду, щоб опинитись в центрі конфлікту. Тому, щоб максимально зберегти рівновагу, будьте уважні до утримання стану спокою. В цей період добре очищати все матеріальне і духовне. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.